Із загиблим бійцем Ярославом Пасемником прощаються в селі Жовнівка Бережанської громади. Біля рідної домівки військового зібралися рідні, друзі, побратими та односельці. В останню дорогу Ярослава проводжають у його день народження. Сьогодні чоловікові мало би виповнитися 39 років. Але 19 листопада на запорізькому напрямку він загинув. Дякуємо тобі за твою неоцінену жертву, жертву твого власного життя. Ярослав воював у 65-й окремій механізованій бригаді. Там був командиром міномета. Прапор бригади на похорон привіз побратим Андрій Горохов. Разом із Ярославом чоловік служив до кінця літа, а потім через травму перевівся в іншу частину. Ми разом з ним від початку війни, спочатку служили в воєнкоматі при роті охорони, а потім нас розподілили в 65-ту бригаду. 60 бригаді пройшли навчання і поїхали на Запоріжжя. Був веселий, відповідальний, доброзичливий, завжди можна було на нього покластися, виконував добре свою роботу. Від дому похоронна процесія вирушає до церкви. Востаннє Ярослава несуть вулицею рідного села. Поблизу церкви труну з тілом бійця люди зустрічають на колінах. Дорога встелена квітами та лампадками. Попрощатися з Ярославом прийшов його класний керівник Богдан Карпишин. Є люди, які повз яких проходиш і завжди хочеться привітатися, запитати, як справи, як життя, побажати щось хорошого, світлого. Ось таким був Ярослав. І підтвердженням тому є тому, що так багато зійшлося товаришів, однокласників, друзів. У церкві за Ярославом священники відправляють панахиду. Блажені переслідувані за правду, бо їх є царство небесне. На війну Ярослав добровільно пішов у квітні, каже його троюрідна сестра Марія Бабухівська. Це була звичайна людина, людина з щирим добрим серцем, золотим руками. Він був для всіх серцем, для всіх був авторитетом. Нема, певне, жодної людини, яка би сказала про нього хоча б погане слово. Він свято вірив, завжди казав, що Україна має бути вільна і перемога має бути за нами. Біля церкви над труною бійця розгортають синьо-жовтий прапор. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Дружині Ярослава Марії Пасемник вручають грамоту пошани та скорботи від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Ховають Ярослава Пасемника поблизу церкви. Він перший боєць зі села, який загинув, захищаючи Україну. Провести друга в останню дорогу прийшов Іван Хомич. Каже, з Ярославом дружили 20 років. Спілкувалися і тоді, коли він пішов на фронт. Спілкувався з ним кожного разу, як він повертався з роботи, як він говорив. Все обіцяв, що все буде добре. Коли він був останній раз в відпустку, я з ним останній раз попрощався. Але він мав повернутися. Але... Як то кажуть, війна забирає найкращих. Вічна пам'ять. Він свідомо пішов і віддав своє молоде життя. За нас всіх, за нашу Україну. У Ярослава Пасемника залишилася дружина Марія та 5-річна дочка Олександра. Богдана Савицька, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.